Іноді, потрапивши у безперервну міську метушню, ти поринаєш у місто, пронизане гулом людей, машин, світлом ліхтарів і рекламних вивісок. В такі моменти здається, що місто – це великий процесор у глобальній цифровій системі. У цьому механізмі одночасно і безперервно відбуваються сотні різних процесів. Здавалося б, усі процеси зовсім не пов'язані між собою. Але, прослідкувавши уважніше, розумієш, всі вони є частиною однієї системи і залежать один від одного. Місто навчається. Місто захищає себе. Місто приймає рішення. Місто відпочиває. І в цей момент ти розумієш, що місто живе. Місто – це справжній живий організм. А мешканці міста – його клітини, які кожного дня непомітно для самих себе підтримують життєдіяльність великого організму. Виконують свою роботу, беруть на себе відповідальність, виконують обов'язки, рятують життя, вигадують нові ідеї, намагаються зробити наше місто кращим, успішнішим, культурнішим, комфортнішим. Радіють життю, дружать, кохають, відпочивають, живуть. Місто – це його люди. Саме ми робимо наш Хмельницький таким, яким він є сьогодні. І саме від нас залежить, яким він буде завтра. З днем народження всіх нас! З днем народження, Хмельницький! Друзі, ну ми продовжуємо говорити, власне, про іміджовий конкурс відео про місто і з переможцями цього конкурсу спілкуватися у нашій студії. Зокрема, Вадим Подзигун, призер конкурсу іміджового відео про місто, керівник анімаційної студії «Анімаційна лабораторія». Сьогодні у нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і, власне, ваше відео ми зараз переглянули. І я пам'ятаю ще зустріч декілька років тому із вами у цій студії, коли там перші якісь кроки так відбувалися у зйомках відео, так, і участь у різноманітних конкурсах. Зараз це вже є анімаційна студія, зараз вже є якісь певні напрацювання. Як ви по собі так відчуваєте? Чи готові до якихось нових звершень? І наскільки зріс оцей рівень, напевно, ось тоді, коли ми зустрічалися, так, і на сьогодні? До звершень готові, так, по-любому. Рівень, ну, зйомок, напевно, що... Ну, тут ми в цій роботі, ми через це брали участь, що ми хотіли його підвищити. Я хотів його підвищити, щоб спробувати щось більш нове або більше попрактикуватись в цьому. Ну і, власне, для цього ось і я брав участь в цій роботі, щоб опанувати нові види анімації. Тому ми хотіли, щоб був motion design. Ось, і спробували там елементи motion design в ролик помістити. Ну, от так це все відбувалося. Вийшло, так? Якщо про відео зараз вже говорити, дуже багато є кадрів з різних моментів життя міста. Так, там є, ось мені запам'яталось, є пожежники, там, до прикладу, сесія міської ради, твій ранок там навіть є. Також. Що дуже приємно. Ну, прийти до нас у студії, напевно, що простіше, ніж виїхати десь на виїзд із пожежниками, чи навпаки? Ну, як виявилось, приблизно однаково. Ось, вони дуже
тепло відреагували, тобто я не очікував взагалі на таку реакцію, тобто я просто написав звернення, написав листа від нашої організації, кажу, що так і так, ми беремо участь в конкурсі і хочемо зафільмувати короткий період життя пожежного якогось. А якось, до речі, відбувалися відбіри і планування тих локацій, тих людей, які будуть представлені у цьому відео? Чи все було розплановано, чи, наприклад, ось ті усміхнені обличчя хмельничан, це знайомі перехожі, які просто випадково потрапили в кадр? Їх було, це було і заплановано, і не заплановано. Тобто, наприклад, був стадіон, я просто проходив по стадіону і чую шум. І думаю, ой-ой-ой, треба зайти, бо треба таке познімати. Ось багато локацій я дуже відзнімав, і я просто їх не помістив. І я дуже багато матеріалу просто вирізав, тому що взагалі було відзнято кадрів, в мене більше тисячі відео. І коли я сів за монтаж і подивився, що це 3 хвилини, то я думав, о Боже, це все треба просто... Що вирізати, що додавати. Що вирізати, що додавати. Ось, взагалі було б круто, я вважаю, якби трошки збільшити хронометраж, мені б здалося, що це трошки б авторам додавало свободи. Тому що деякі речі іноді потрібен диктор, іноді не потрібен. Тобто, і десь ці речі ти можеш ними балансувати, так? Якщо тобі треба в 3 хвилини все затиснути, то ти щось намагаєшся тут так хоп, разом ось створити. Чи краялось серце, коли ось ті кадри, вони відбиралися і щось не потрапляло? Щось не потраплялось, багато друзів, яких я знімав. Тобто, я хотів, щоб в кінці були впізнавані обличчя Хмельницького. Їх теж було дуже багато. Тобто, і знайомі, і незнайомі. Зупиняв людей на вулиці, зупиняв купу знайомих, знімав. Трошки поображались. Хто не потрапив. Має бути велике відео тепер про Хмельницький. Не 3 хвилини, а на 15 хвилин. І тоді фільм усі там будуть. Я вже задумався про цю штуку, тому що насправді всі, от просто всю ту ідею загнати в мене не вийшло, яку я хотів, як би вона вийшла. Тобто я очікував для себе іншого результату. Тоді, до речі, розкажіть про ідею, так? Яка ідея була? Ідею відео ми розуміємо, розповісти через свої емоції, сприйняття міста Хмельницького, але ось власне для вас значення цього конкурсу і значення Хмельницького як для жителя нашого міста? Напевно, що взагалі ця ідея про місто як організм, вона давно існує. Ну, то просто такі спостереження, в принципі, за любим містом. Тобто ти собі дивишся, як існують якісь процеси, і розумієш, що незалежно від того, там, що відбувається, воно рухається, постійно живе, там, як, власне, окремий організм. Але просто років, не років, а 5 років назад я повернувся вже жити назад в Хмельницький. І от почав знову, нібито я ж з Хмельницького, але якісь зв'язки втратились, я почав їх знову напрацьовувати. І просто побачив, як окремі люди впливають на життя Хмельницького. Тобто вони роблять якісь проекти, і як це потім відгукується через якийсь час. Тобто це впливає конкретно на життя. І я хотів це показати. Не зовсім... Це здалось, іноді в деяких випадках мені здалося, що це вдалося мені показати в відео. Власне, я хотів це показати, тому що кожен, непомітно навіть для себе, він робить якусь штуку кожен день, кожен раз. Тобто ти зараз сидиш, а хтось там десь робить якусь іншу справу. Може приємно для тебе, може неприємно, може якусь там іншу. Але в будь-якому випадку воно впливає. Так, і в будь-якому випадку воно все сходиться ось в одне. І потім ви виходите, в місті щось нове з'явилося, чи новий якийсь проєкт. Думаєте, круто. Все ж таки, я хочу якраз, не знаю, чи витягти з вас, чи, можливо, підштовхнути до того, що ми поговоримо про ось цю не вставку кадрів так великої кількості, які були відзняті. Чи можемо ми очікувати на якийсь більш масштабний відеоряд, на більш масштабне відео? Я вам так відповім. Якщо готові телерадіокомпанія посприяти. Мені цікаво зняти такий фільм, але коли я взявся за нього, то я зрозумів, що ця ідея, вона мені не влазить в 3 хвилини абсолютно. І якщо її вже відзнімати про життя якогось організму, то потрібно відзнімати цикл. Якийсь, щоб... взагалі це треба більш глибше. І ідея не така проста, як мені здавалося. Тобто, якщо просто ідея про місто як організм, мені подобається ця ідея, я рахую, що вона варта того, щоб знімати. Але вона не така проста, просто, що місто – це організм, давайте все круто, ми всі молодці. Для цього часу потрібна така тривала робота. Я думав про це.
Будемо, не знаю, залишати. Ну, якщо є думки, значить, будуть в майбутньому і дії. До речі, я глядачам нашим нагадаю, що у Вадима є анімаційна студія, і ось я пам'ятаю, ще десь орієнтовно рік тому ми говорили про те, що у вас відбувається набір на школу анімації, ви мали разом із учасниками студії працювати над створенням мультфільму, власне, їх навчати тому, аби творити анімацію. Як із цим справи? Набір відбувся, це триває до сих пір. У нас не дуже багато, в мене є двоє людей, які постійно відвідують, але це двоє людей, які ось постійно з нами. І ми робимо невеличке таке дитяче відео. Ось, я це думаю, пластилінова анімація. Так, це пластилінова, а це, власне, дитяче відео, це для того, щоб ці учасники, вони зрозуміли, що таке анімація, зрозуміли повністю весь процес цього виготовлення, і щоб їм було зрозуміло, що до чого. І тоді вже можна переходити на більш якісь складніші процеси, тому що існує такий певний, вона взагалі нішева пластилінова анімація, певна, і це все зрозуміло. Ось пласка, вона виглядає ще більш простіше і більш якось по-дитячому. Ось, і спочатку людині все одно потрібно, зробити щось простіше, що потім, тобто, не буде зразу якихось там супер там крутих зйомок, так не виходить. Ось. З чогось потрібно починати. Так, щось потрібно починати. Ми будемо очікувати і на результати і цієї роботи, і загалом на результати робіт від Вадима, тому що знаємо, що зазвичай якийсь поштовх має відбутися, чи якийсь конкурс, чи якась ідея так відбувається, і тоді ми обов'язково бачимо серед учасників і нашого сьогоднішнього гостя, тому будемо очікувати на те, що ось такі відео також будуть з'являтися. Ми вас вітаємо також з потраплянням у призери цього конкурсу і дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали. Я ж нагадаю, що у нас в гостях був призер конкурсу іміджового відео про місто, керівник анімаційної студії «Анімаційна лабораторія» Вадим Подзигун, за що дякуємо йому.